щоб два рази не ходити, ще два рази не вставати. Значить, це як там забезпечувати неперервність бізнесу. Там так, Євген сьогодні так сказав гарно. От. Так от, один з елементів забезпечення безперервності, там, ну, коли розетки поряд нема, то треба, щоб чимось можна було, та, павербанк така. Така геніальна штука людства замість батареїк. От. Насправді, частково ми вже цю тему розпочали, да? У нас там перша сесія, так, вона ніби була про IT-стратегію, але все одно ми зайшли в царину. Ну як ж, IT-стратегія ж не може бути без ERP, ну ніяк, там от хочемо цього чи не хочемо, тому ми там уже трошки заскочили. Та не може, без ERP не може бути IT-стратегії. І відкрию секрет чому. Тому що ті компанії, яких немає ERP, їм про ці стратегії говорити не потрібно. Бо вона це на рівні, як там Олександр сказав, говорить, та ми ж виробництвом займалися, то все і так працює. Ну, це ж не критично. Ну, на папірцях випишемо, ну, якщо щось потрібно буде, то ж таке. От, тому, власне, якщо про ті стратегію, то про ERP ми все одно будемо говорити. Ну, ця тема виникла, ну, там, досить просто, да, тобто про той продукт ми вже згадували, да, там 1С, там російський і так далі, і тому подібне. Але насправді це лише мотив. От, я б запропонував все-таки подивитись трошки глибше, тому що, власне кажучи, проблема переходу з однієї ERP-системи на іншу ERP-систему сама по собі. Ця тема досить глибока, насправді. От, тому що, власне, ну, термін ERP-система, він колись був один, це там деякий програмний продукт, який виконує там деякий набір функцій, от, для там виписування рахунків там, і інших там речей. А це було колись, дуже давно, більше 20 років назад, з тих пір багато води утекло. І те, що зараз називають ERP-продуктом чи ERP-системою, чи ERP, це зовсім інше. І ці слова там Enterprise Resource Planning, це означає зовсім не те ж саме, що те, що колись було там MRP, ERP-система. Тому, власне, це і філософія, і, скажімо так, управління бізнесом, і інструмент управління бізнесом, і те, як бізнес організовує свою роботу, організовує свою операційну діяльність, і як реалізовує свою бізнес-стратегію і транслює її на операційний рівень, на складання довгострокових і середньострокових планів, як потім це все в плани закупівель, плани виробництва, там плани продажу транслюється і так далі. Це все входить в поняття ERP. І от коли мова йде про те, як ERP замінить на ERP, то, власне, ну, я особисто про це кажу. Да? Тобто, фактично, це зміна, ну, скажімо, зміна підприємства, зміна системи управління підприємства з однієї на іншу. А це може бути просто клонування, ну, грубо кажучи, не знаю, там платформа застаріла, ми на ній не, ну, технічний стек вже не може працювати на сучасних технологіях, таке теж є. А, ну, тому, власне кажучи, нам іншого варіанту немає, як перейти з однієї на іншу. Але повністю зберегти бізнес-модель, яка реалізована в ERP-системі. А може бути ситуація інша, коли ми паралельно з цим змінюємо і бізнес-модель. Ну, тому що в тій системі, наприклад, деякі там бізнес-процеси не могли бути реалізовані. Ну, з тих чи інших причин. Недостатня функціональність, там, знову-таки, там, застарілий, можливо, якісь технологічні речі. Може, архітектура і не була закладена та, яка нам цікава. І тоді вирішується два питання, насправді. Не просто перейти з технологічного стеку одного на технологічний стек 2, а перейти, в принципі, на іншу модель управління на іншій платформі. І от, власне, ну, на мою думку, це зараз ми будемо говорити про це. Ну, і я пропоную говорити про це. От як перейти з ERP на ERP.
Запрошую експертів, які в нас тут заявлені. Команда IT-споживачів. Євген, Олександр і Олексій, будь ласка. І команда IT-постачальників. Ну, тут у нас невеличкий момент виник технічний. Технічний момент вийшов. Значить, Вадим Мазур, на жаль, не зміг бути присутнім. Ну, там, як це, форс-мажор. Ну, я ж деталі вдаватись не буду, в чому причина. Тому, власне, не знаю. От, Михайло Куценко і Володимир Білоус. Ну, але я так подивився, ну, щось, ну, якось неправильно, да, тобто, ну, в батлі має бути якийсь паритет, а от. А в мене більш конструктивна пропозиція, у нас сьогодні там дуже багато говорилось про те, що жінок якось мало в ІТ, а в нас вони тут є, а от, і більше того, в нас є ще партнер, постійний партнер, про якого не говорили. У нас є така компанія Проком. Тому я прошу вас долучитися ось сюди. Ну і збалансуємо все і додамо. Так, саме так. Ну, компанія Проком, ну, все-таки це постачальник послуг, правильно? Ну, а тепер у нас комплект і можемо розпочинати. Перша подача. Так, подача, в принципі, споживачів деяка була, але я от думаю, так, мабуть, трошки малувато все-таки, да, в першій дискусії, да, Євген? Мабуть, треба додати. Ну, але це не до того, щоб Євген додав. Да, Євген, він там зараз поки систематизує, я почну з тієї людини, яка, власне, так допомогла сформулювати і ідею, і концепцію. Ну, тому, будь ласка, Олександр, хто перший був такий, там, якби, хто придумав цю тему, да? Ну, напряму. Ну, в принципі, причина, скажімо так, такої теми дещо так наболіла. Скажу певний контекст. Ну, в страхових компаніях взагалі термін ERP, він не живе. Тобто, от серед постачальників рішень для страхових компаній, серед самих страхових компаній, там більше циркулює термін core-система, тобто основна система, на якій працює страхова компанія. Ну, напевно, так. Да. Напевно, щось навіяло там з банків фінансовий ринок. Ну, і у нас просто така ситуація, що от рівно рік тому наш партнер, з яким ми працювали там 12 років, розвивали нашу core-систему, прийшов і сказав, ну, якби ми вирішили змінити нашу діяльність, у нас тепер новий там власник, ми переорієнтовуємося на аутсорс, тому ми закриваємо напрям core-системи, ребята, з наступного місяця там робіть, що хочете. От, ну, зрозуміло, що там місяці. От. Ну, зрозуміло, що якби прийшлось там певні, скажімо так, дії, ну, скажімо так, певні кроки зробити для того, щоб розповісти партнеру, що якби так це не робиться, і якби так домовились, що ми на певний період продовжуємо, ми зупиняємо розвиток системи, тобто фактично нічого для розвитку не робимо, але з точки зору підтримки ми функціонуємо. Поки ми там виберемо там по-швидкому новий стек якийсь і будемо мігрувати. От. Ну і от зараз у нас досі цей процес там міграції відбувається. От. Тому якби і в рамках цього процесу міграції стикнулись з певними моментами, які, ну, от мені здалося, що вони важливі при міграції там з однієї серйозної системи на іншу. Тобто, з одного боку, йде зміна бізнес-моделі у компанії. Тобто, якщо там, скажімо, 3-4 роки назад взяти компанію, то рівень випуску там електронних страхових полісів, він там сягав там 1-2%. На сьогоднішній день цей рівень 86%. От, це при тому, що там об'єми у компанії значно зросли, там і доля там електронних полісів, а відповідно там електронний поліс це ж там верхівка айсбергу, відповідно змінюються бізнес-процеси, вони постійно змінюються. До речі, цікаво, там в рамках оцих
трансформації в компанії для себе стикнувся з таким моментом, що от є термін agile, зазвичай всі кажуть, що це гнучкі-гнучкі технології. Якщо відкрити словничок англійський, то виявляється, agile – це ні разу не гнучкий. А це рухливий, швидкий, моторний, ну точно не гнучкий. От. Ну і якщо там, наприклад, взяти там якийсь там фреймворк, підхід, там, типу Scrum, то там все досить жорстко в реальності. От. І в цьому плані там питання гнучкості, воно досить так, таке філософське. От. Але не про це. Питання про міграцію з однієї системи в другу. І я наштовхнувся на те, що в принципі в процесі міграції, от в нашому процесі поточному, який зараз триває, у нас на перше місце вийшло поняття експертизи і методології. Тобто експертиза і методологія, наявність експертизи і методології в компанії – це раз. І, скажімо так, для підрядника наявність цієї експертизи, тобто досвіду впровадження, саме, от, наприклад, в страховій компанії, впроваджується рішення в страховій компанії. Без наявності експертизи от, впровадження саме от, в страховій компанії підрядник, ну, скажімо так, має високі ризики не задовільнити потреби клієнта в, скажімо так, в успішності того чи іншого проєкту там. І у партнера, і всередині компанії. Да. Ну, то, що всередині компанії, да, це питання до самої компанії, але от відсутність експертизи саме у партнера, воно для нас там, ну, зіграло там, скажімо, певні негативні моменти прийшли в проєкт за відсутності експертизи саме у партнера. Абсолютно точно. Предметна область, да, предметна область. От. Ну і якби коли Володимир закинув тему, ребята, про що поговорити, ну якби наболіло і зразу там вийшло. Ну, можна одразу перестати, що можна сказати? Так, Володимир. Да. Буду краток, да. На самом деле очень часто на рынке встречаются проекты, которые кто-то делает первый раз. Очень часто встречаются проекты, которые ну, уникальные. То есть вот я столкнулся недавно с проектом, недавно, полтора года назад, который в Украине, в принципе, организация, это не компания, организация, она такая одна. И такая специфика, что она в каждой стране одна. Поэтому найти компанию или партнера с опытом в такой же отрасли, в таком же там предмете, ее нельзя найти, в принципе нельзя найти. Потому что вот там, этот бизнес-процесс в Украине, этот бизнес-процесс в Австрии, этот бизнес-процесс в Казахстане, он отличается драматически, это разные бизнес-процессы. Нет, но рядом. Поэтому иногда, ну, есть классика, да, о том, что есть все консалтинговые компании делятся на несколько там профилей отраслей, да, или там видов деятельности. Есть компании, которые делают легко повторяемые проекты. Ну, они называются, относятся к категории процедурных компаний, да, которые тебе, твоя задача сделать, снизить себестоимость за счет более простых ресурсов, потому что задача, вот, ты ее просто, твоя задача ее повторить постоянно. Есть средний рынок, когда компании, которые делают, сталкиваются с задачами, когда важна вот именно отраслевая экспертиза. И есть типы проектов, которые относятся там к седина или мозги, их можно как угодно называть, да, когда тебе нужно, ты первый раз с этим сталкиваешься, но тебе нужно найти решение, придумать. И нужно, чтобы компания была готова к таким нестандартным проектам, нестандартным решениям. Поэтому тут важно найти правильный баланс, потому что иногда вы не сможете найти экспертизу в принципе, потому что в Украине страховые это не делали, неважно, там, ну или там, ну вот в том случае было, да, там, в Украине таких проектов делал никто, у заказчика никто не говорит на английском. Что сделать? Ну, вариантов нет. Пришлось вот взять экспертов, которые там, кто-то что-то переводит, и неэкспертный в этой предметной области консультант вместе с экспертом в этой предметной области, там, бизнес-заказчиком,
сзади стоящим консультантом, который по-английски, но вообще не понимает, как оно работает в Украине, вместе находили решение. Ну, то есть тут надо искать, иногда такое тоже бывает. Я все. Як же ж тоді, от ми в попередній сесії слухали, що от є промислові моделі і так далі, якщо у нас бізнес-процеси по різним країнам, там вони відрізняються, вони реально відрізняються. От. І тут у нас виходить, що да, без досвіду, без експертизи, але ви, наприклад, пропонуєте взяти промислову модель страхування, ну, наприклад, страхування в Україні, ну, тобто, виходячи з ваших слів, це шлях камікадзе. Ну, тобто, для клієнта, я маю на увазі. Конечно же, вы правы. В первую очередь надо искать компанию, которая имеет опыт. Именно поэтому там, в данном случае, когда мы говорили про наши индустриальные решения, да, мы для себя взяли три отрасли. Это ритейл, в котором мы понимаем, это производство продуктов питания, в которых мы понимаем, потому что делали там что-то похожее, и professional services. Мы сказали, что вот это то, что мы, где мы работаем, готовы работать с отраслевыми решениями, с отраслевыми экспертизами. Все остальное, это будут вот те самые уникальные для нас проекты, в которых мы, ну, будем разбираться, если будет надо. Или искать экспертизу. Это тоже, кстати, второй подход, который может быть, да, когда у вас нет экспертизы внутри, и, ну, я там, в силу своей, наверное, истории, я в САПе долго отвечал за партнера в принципе, поэтому я там, как по натуре человек открытый к партнерству, поэтому, ну, я всегда стараюсь найти экспертизу где-то, привлечь ее на проект, даже если у меня ее нет, то вот она, вот я, по крайней мере, знаю, где спросить. Вопрос объем привлечения этой экспертизы. Конечно же, там, спрашивали, можно ли сделать, там, бельгийцы будут на проекте. Ну, можно и бельгийцы, но у них ставка немножечко в 4 раза выше, чем наша, да. Поэтому, наверное, мы будем спрашивать, вот мы так делаем, но делать сами все-таки, да, там в какой-то мере. Ну и так далее. То есть тут надо опять же вот этот баланс искать. Решение есть, это не патовая ситуация, просто его надо искать. Ні, я просто хочу трошки піднятися на причину цієї проблеми. Насправді, по суті, ви мали компанію, яка мала експертизу набуту в процесі діяльності разом з вами, Core, і чомусь вона пропала. Так? Ми говоримо, ми хочемо галузевого партнера, який дуже кваліфікований в галузевому напрямку, так? Але в тому справа, що ринку під галузеві напрямки, по суті, він не такий великий для того, щоб цьому вендору та цій компанії, цьому партнеру було цікаво його розвивати. Набагато простіше піти от аутсорс, ми говорили на попередньому, чи вчора, чи сьогодні, на рахунок проблеми з ресурсами. Так? Ми ж розуміємо, що набута оця експертиза, вона однозначно дорожче десь там, як аутсорсова компанія під кимось в Європі, в глобальному світі, в Америці, аніж в Україні. А є запит достатній для того, щоб тут розвивалися такого характеру компанії не просто, які працюють з продуктом, там, немає значення, BAS, SAP, Microsoft, а ще й в галузевому напрямку. Чи достатньо для них ринку? Бо от у вас є така потреба. Достатньо таких страхових компаній, які готові будуть під цього партнера, в принципі, багато його викуповувати, йому стане цікаво з точки зору бізнесу? Просто додам контекст. Таких компаній, оцієї компанії 12 в Україні. Ну, тобто там питання не було в тому, що компанії недостатньо клієнтів. Да, це один взагалі з лідерів страхових систем в Україні. От. Склались інші фактори, на які, наприклад, страхові компанії, які є клієнтами цього партнера, вплинути не можуть. Тобто вони, умовно кажучи, я не думаю, що якби цей партнер вийшов і сказав, там, ребят, у мене там сьогодні ставка там, ну, окей, 100 гривень, да, завтра буде 200 гривень. Малоймовірно, оцінивши ризики, оцінивши витрати на переходи в нові системи, там, ці компанії сказали б, ну, ми розуміємо, там, беззбитковість, все таке, самі бізнесом займаємось, да, ніхто ж в збиток собі не працює, тоді це не бізнес. От. Тут просто інші фактори спрацювали, да, ризик такий був, ми його об'єктивно там не оцінювали, не дивились на цей ризик. Для нас, якби так, це було там понятно, що зрозуміло, що от ми з партнером так працюємо і ми будемо працювати. Але вистрілило і йшло, поїхав. Я так зрозумію, що ви просто відкрили, є такий ринок, 12 підприємств.
добувайте ще одну компетенцію і вперед на страховий ринок. Ну, мені я би розглянув цей кейс як сам по собі, хоча це трошки менш цікаво, і як привід подумати про дещо загальнішу тему. Сам кейс по собі апелює до того, що коли людині говорять, не клади яйця в одну корзину, то всі розуміють, що це значить. Но коли потім людина несе всі свої заощадження в один банк, чомусь це от в картинки не транслюється. Да? Коли там, дуже важко людям дається, в принципі, нам, людям, перенос паттерна між контекстами. Тобто от в такому контексті ми навчилися бачити цей паттерн. Так? І ми безпомилково говоримо, ось так правильно діють. Але дуже великих зусиль вимагає взяти цей паттерн і покласти в інший контекст. Да? І там його побачить. Тому що там, виявляється, треба нашу нейромережу в голові вчити з нуля. І коли говорять ці, монополія – це погана монополія, почитай Маркса, монополія погана, всю кого не почитай, монополія погана, 100 років говорять, монополія погана, ми бачимо монополію, здавалось би, що може піти не так. Ну от мені це якесь про це. Бачите монополію, має вже червона лампочка включатися, алярм, ризик, щось робить, а далі 100 варіантів. Асоціація, яка нагинає партнера, з партнером там викупить його експертизу, не знаю, бла-бла-бла, це вже таке. Ось, а якщо, наприклад, якийсь ризик там неуважно ідентифікований або прийнятий, да, ну так тоді має бути план, а що ми будемо робити, коли він реалізується, да, цей ризик, наприклад. Якщо говорити про на базі цього кейсу, мені він дуже сподобався, бо мені він дуже правильний бік. Те, що я бачу, чим займаються замовники. Замовники дуже сильно упарюються в продукти, в технологію. Там SAP, там дорого, там. Ну, якісь ще навколо цього є міфи, да, міфологія своя, стереотипи. В що упарюються постачальники? Постачальники упарюються в ціну. Як би угадати ціну так, щоб демпінгануть? Непоб'ємно би це буде, ліха біда начала, да, головне в'язатися в драку, а там, куди вони дінуться. Але на третьому місці знаходиться найголовніший компонент. Це надійність партнера і команда, яка цим буде займатися. Для мене команда, яка робить проєкт, тим більше переходу не впровадження нової ERP там, на голому місці, на розвалинах, там, якийсь скачок в квантове майбутнє. А коли з одної ERP саме на іншу, те, що ми розглядаємо, команда важливіша за технологію і за ціну. Але в структурі стандартній прийняття рішень в тендерах, да, логіка не така. От мені цей кейс от про це. І я це намагаюся там з усіх сил продавати, що насправді, крім компетенції, у партнера, який грає дуже важливу роль, і наявність партнерів, щоб між ними була конкуренція, да? Дивіться, є такі параметри. А яким має бути правильне співвідношення фінансового розміру, да, клієнта, ну мене як замовника і вас як партнера? Один до одного, я маю бути більший вас в 10 разів, я маю бути менший вас в 10 разів. Ну, тобто, от мені йти прямо в Microsoft, для якого я буду там малюсенька піщинка десь там, як це, не Уганда, скажіть, Уругвай, не Уругвай, як це, ну, ви знаєте, ну, не Узбекистан, а Україна, о, до речі, а до речі, де це? Десь Сибір там щось. Ну, тобто, чи йти до компанії, от у мене компанія 2000 чоловік, я йду в компанію 10 чоловік. Чи це правильний, можливо, шлях? Тоді я для них буду найбільшим клієнтом і можу їм там щось диктувати, наприклад. Ні, я зараз не говорю про правильну відповідь. Я говорю про те, що, а чи думає замовник про такі параметри клієнта, да, які також можуть зіграти злий жарт. Да? Фінансова, ну, то, що називається solvency. А оцей партнер, він взагалі на плаву, в нього ще плюс, в нього ще фінансовий статус який. Він під тиском аутсорса знаходиться, в нього спеціалісти унікальні. Чи в нього спеціалісти таких, яких можна знайти кром. Да? Тобто, оці параметри, які складають потенційний ризик, пов'язаний з партнером, як з компанією, і з командою проєкту, половину якого буде давати партнер, так? Тобто для мене це команда, це основне. Я от з Сергієм дуже погоджуюсь, люди роблять ту ERP, да? Сама ERP, люди. І чи ця команда буде працювати, да? Чи буде партнер, які у нього характеристики. І характеристик там є ще цілий ряд, ну, яких не тільки фінанси, але всі думають, який то продукт, яка технологія і як би та ціна. Да? А про ці параметри мало рідко думаємо. Така моя думка про цей кейс, якщо його трохи розгорнути. Ну, я б, ще раз. А власне, яка команда має бути?
документи взяли, то вот постачальника повинні бути компетенції в предметній області, чи то воно там мені діло буде там логічно, і консультанти приходять, вони повинні там працювати такому бізнесу. Вимога зрозуміла, це нормально. Ну, технології вони повинні розбиратися, і в моєму бізнесі повинні розбиратися. До цього в мене питання мати всім зрозуміло. У мене є питання до іншого. А хтось задумувався от, про те, а яка має бути команда зі сторони підприємства, хто туди має війти, щоб цей проєкт був успішним? Саме з ЕРП на ЕРП. І зараз моє питання не до вас, а от до якраз... Куди ви передали? Так, до вас. От. Як ви вважаєте, хто має бути в цій команді? І що тут критично, що ні? Будь ласка. Слышно? Давайте поговорим о том, какая должна быть команда. Ну вот мы проговорили, да, то есть страховой случай. Мы прекрасно, вот я согласна, да, с своим, скажем, коллегой, о том, что мы понимаем, что если этот случай один, то есть, например, наша компания, например, представим, в нашей компании нет опыта работы, опыта внедрения страховых компаний. Хорошо. Мы понимаем, что в Украине, может быть, вообще еще, да, ну, предположим, изначально нет компаний, которые уже там внедряли страховой случай. Но вот здесь правильно подошли к вопросу, что должна быть при выборе, как вы, как заказчик, должны выбирать компанию, которая хорошая команда, это специалисты, которые готовы, вот как камикадзе, да, изучить вашу область, разобраться в вашей области и предложить вам программный продукт, его, как говорится, моменты, да, внедрения, которые они готовы положить на вашу систему, да, отнести к вашей системе. Какая должна быть команда? То есть это должна быть команда... нет, сейчас еще раз хочу момент к Евгению, да, вопросу. Ну, моменту, не вопросу. Я считаю, если, например, наше предприятие, например, имеет количество сотрудников, ну, представим, 30 человек, по словам Евгения, да, мы должны задуматься, что если к нам заходит клиент, у которого 2000 сотрудников, всех сотрудников мы возьмем, то я должна сказать, нет, мы не можем взять таких клиентов, у нас же всего наших сотрудников 30. Вот тут, я считаю, наоборот, мы должны сказать, мы готовы взять таких клиентов, потому что мы должны на них так же само получить опыт работы. Мы же не будем работать со всеми 2000 сотрудникам, правильно? Мы будем работать с, ну вот, да, вот с той командой заказчиков, которые, как бы так это сказать, да, будут работать дальше с уровнем там, минус 2, минус 3 и так далее. Хорошо. Обещания, которые я не выполнил. Один батл. Батл, да. С подачи Владимир, ну мы же как бы тоже, что же, мы же зрители, что же, мы же за билеты заплатили. Вы что, платили за это? Давайте на вентилятор. Я про батл. Все сооружение. Руководя разработки. Участвуя сначала в разработке, руководя разработкой, то руководя внедрением, работая IT-директором. Ну, 74 тысячи в подчинении. Потом работая опять в разработке, в науке обеспечивающей разработке. Потом вне уже своей дороги, продолжая работать в совместных компаниях, американских и так далее, потому что надо было выживать. Но я очень благодарна этому интеллекту. То есть опыт еще тот. За всю свою жизнь вот назревает вопрос, с которого все сейчас соскучат. Вопрос стоимости. Первый вопрос, подводка. К левой стороне. Был ли хоть один случай в вашей жизни, когда вы пришли, уже начали предметный разговор на территории заказчика и, оценив свои силы, отказались? Отчленив риски проекта, что вы этого не сделали, отказались. Я даже не говорю, что порекомендовали других людей. Ну, это уже не было. Такого не было. Был ли хоть один случай, или назовите вашего знакомого, у которого был такой случай, не обязательно руководителя компании, кто-то. А мне один дядя сказал, что у него тетя пришла с САПом в компанию, ну, к примеру, я так, для примера.
оценила, что нет готового решения, а SAP это как бы, чтобы мы там agile сверху не притрусил, это коробка. Жесткая продажа. И по... Нет, я не говорю, что это плохо, это очень хорошо, но есть действительно инфошип. Есть шерпотреб, достаточно готовое решение, есть инфошип. Был ли хоть один случай, когда отказались? Не сейчас в условиях разрухи и голода, а в принципе во все жирные люди. И второй вопрос, Кадеем Старан. Сколько стоит проект с инфошимом для обеих сторон? Сколько готова платить компания-партнер привлеченным экспертам со стороны заказчика? Или вот все волонтеры, а вы загарбники? Извините, да. Опыт вы просчитывали для своих людей, вот ваших людей привлекают. Каким образом с ними будут делиться? Иногда мы решали это по ЦПУ, больше никак не получалось. Ну, уже двигаемся сразу в развитие вопроса. Могу сказать, что мы сегодня про команду. Если вы тестируете продукт на живых людях, сколько вы должны этим людям за ваш недотестированный релиз? Можна я попробую останнього запитання відповісти. Проєкт, який я не так давно вів. По цьому проєкту можна от на всі, які питання вже тут піднімалися, от він на всі відповідає. Дійсно, на етапі підбору постачальника системи ERP у нас кілька компаній, я не буду зараз називати ні вендора, ні назви агрегаторів, які тут були. Вони не сказали чітко ні, але вони, ну, скажімо так, дали красиво зрозуміти, що ми цей проєкт не візьмемо. Були презентації, були початкові там допроєктні, скажімо так, аудити бізнес-процесів, ну, різного там масштабу. Дві компанії досить, скажімо так, імениті на ринку України, вони сказали, що ні. Це був проєкт впровадження ERP-системи міжнародного аеропорту Бориспіль. Це ще до стосовно експертизи. Немає експертизи подібної для впровадження подібної системи на такій галузі. Ні одна експертиза зарубіжна в умовах державного підприємства України не працює. І тому з самого початку статутом проєкту було закладено дві команди проєкту зі сторони постачальника і зі сторони замовника. І саме так було зроблено, що на певному етапі, от та красива схема, яка за твоєю оцінкою тягнула на Нобелівську премію, вона в нас родилась сама по собі. Так, waterfall, все, що йде по документації державного підприємства, всередині технічної команди, ми перейшли на джаву. Тому що це, ну, еволюційно воно так виглядає, само по собі. І ніяк по-другому ми працювати не могли. Якби ми чекали, що нам прийдуть, принесуть коробку, поставлять, розвернуть, посадять, там користувачів над кожним стануть з указкою і почнуть показувати, можливо, це воно б працювало. Але в нас, ми розуміли, що центр компетенції по всіх процесах знаходиться тільки в нас. Так, да, ми вибирали команду. Команда зі сторони постачальника – це дуже серйозно. Ми вибирали найкращих експертів з точки зору там, розвитку, там, розрахунку заробітної плати. Дуже складна зарплата в державному підприємстві, де багато тисяч людей працює. Стосовно бухгалтерського обліку, стосовно там контрактно-договорної роботи, там дуже багато різних атиків. Але стосовно якби центральних галузевих бізнес-процесів, компетенції немає. І ми це все розуміли. І ми вчили, скажімо так, наших партнерів, вони вже розробляли, локалізували продукти, все і вчили нас. Тобто тут йшла така, ну, якби взаємовигідна робота. Ми було заплановано саме от так. І ми на це пішли. По ряду основних модулів ми прийняли рішення в
впроваджувати так, як є, тобто брати за основу без практик. І це було прописано теж в документах, тобто рамки проєкту були занотовані. Було сказано, що у нас там певна кількість часу йде впровадження першої черги проєкту, і все, що, скажімо так, ми захочемо овер, це піде друга черга, і це вже зовсім інший буде проєкт. Тому що ну, все і зразу ну, з цим не злитися. Так. Олексій, я перепрошую, я ж однаково про бабки, я ж не злітся. Дуже важливий початок відповіді, але давай друге. Скажемо, про бабки, є... про державне підприємство і про тендери, то все сенсу немає розповідати. Олексію, це не про те. Є людина, яка є експертом на вашій території, в бізнесі. Так. Таких людей 10. Це дуже багато. Це щастя. У них є, якщо вони експерти, то обсяг їх основної роботи без всякої асупізації. Отакий. Я надаю їм іще роботу і кажу, давайте, це творче, очі горять, задумно. Ну, якщо але це на волонтерських працює. Основах, то це важко працює. Який? Не працює. Ні, ну спроба на державному підприємстві спроба так зробити була. Поки немає мотивації, ми називаємо речі своїми іменами, воно працює так собі. Мотивація може бути різна. Пасати, додаткові премії, оклади, але мотивація у людини має бути особиста. Тобто це в межах замовника. Він думає, як сплачувати своїм людям, якщо він хоче, щоб вони були... Я скажу, що в принципі з тим підрядником, з яким ми працювали, у них був достатній досвід, і вони навіть окремо ці моменти стосовно мотивації команди замовника, вони прописали в рекомендаціях до документації до проєкту. Цей момент не допустимо. Давайте передомовити команді. Це має мікрофон. Інші цілі гроші мають бути в загальну вартість володіння активом безпосередньо на вході включення, щоб була оця загальна вартість володіння активом зрозуміла. От і все. Тобто я, чесно кажучи, мені якось дивно, це з точки зору комплаєнса, схема, коли ми контрактуємо компанію, яка має стимулювати моїх співробітників, як то говорить, то вона мені виглядає не дуже прозоро. Це замовник має подбати, щоб партнер був зацікавлений, і мої експерти були зацікавлені, і в цьому, як правило, провал провальний кожен раз. Ну, вважається, що вони можуть видавати 2x роботи за ту саму зарплату на розвиває. Вони ж у нас вже працюють по якійсь причині, за 3 роки, ну, а ще рік попрацюють. Ось, і звичайно, це те, що часто не враховується. Часто не враховується. А чи можна, чи є така теоретична можливість в проєкті закласти якісь гроші, от у своїх фінансистів ви берете на проєкт уже ну, на якомусь певному одному з перших етапів гроші на розробку до опрацювання, тому що це інкошит, правильно? Ну, це називається змінення, так різні змінення. Справа, підключення на оцю частину цих грошей, та, що піде на, ну, так чи інакше, на оплату розробки, своїх людей. Ну, оплату команди замовника часто густо включають загальний бюджет проєкту. Да. Я все-таки пропоную послухати. А то у нас у нас монолог, а де багато, ми не чуємо. Ні, так ми самі дочасні з цього. А якщо з цим кейсом ще закінчиться, а оплата була за те, що вони зробили експертизу і відказалися? Ура! Недовжність! На самом деле, несколько есть историй, и с точки зрения там, опыта отказа от проекта, да, есть. И у меня тоже есть практики, и причем это не всегда индустриальные незнания экспертизы. Иногда бывает так, что на заказчика посмотришь и скажешь, да ну нет, да ну на. Нет, это касается вот ГОСов, это вообще тема печальная. То есть с ними очень тяжело работать, даже если ты эксперт в вот его бизнес-процессе, просто внутренняя кухня, ты закрываешь дверь и начиная с вот того, кто сидит на входе, понимаешь, как у него устроена внутренняя кухня, и часто легче отказаться от этого всего, потому что ты там погрязнешь навсегда и умрешь. Кто должен быть со стороны предприятия? Если говорить про то, что там есть ли опыт отказа? Да, есть. И на самом деле любой внятный партнер рано или поздно, так или иначе, в своей практике, в своей жизни отказывался от проектов. Может быть, иногда не совсем добровольно. То есть, грубо говоря, там тендер, я держусь до конца, а потом, слава богу, я его проиграл. Такое тоже бывает.
Но практика, когда и ты выходишь из тендера, потому что ты, нет, я не потяну, мне дешевле, этот проект похоронит мою компанию, зачем мне в него идти? Такая практика есть. Второй момент — команда. Важно понимать, что проект, это его нельзя отдать, сделать и взять назад. Вы не покупаете вот что-то, что вам можно принести. Проект — это такая, я все время это называю, совместная женитьба, как, к сожалению, на ограниченный период времени, потому что проект делается только совместно, только совместной командой, и если заказчик не вовлечен в команду, заказчик не вовлечен в проект, проект обречен на успех, надо выходить сразу после того, как вы подписали контракт, вам команду не выделили. Даже если вы подписали этот контракт. Дальше. Эта команда должна иметь систему мотивации. Система мотивации может быть разная. 99% случаев, я согласен с Евгением, это compliance с точки зрения того, чтобы вы оплачивали сотрудников. Но бывают ситуации, когда заказчик говорит, я не, по каким-то причинам, для ГОСов это, кстати, еще жестче compliance, как правило, коммерческие структуры, да, я хотел бы, чтобы мы вместе мотивировали всю команду, совместную команду проекта на успех. Тогда определяется какой-то success fee, который является бонусным фондом всей команды, независимо от того, кто работает. Руководитель проекта, а их два в проекте, всегда это важно, со стороны заказчика, со стороны подрядчика, два руководителя проекта всегда, всегда. Они вместе определяют долю внесения участия каждого в проекте, и вот это так распределяется бонусный фонд. Сказать, что это постоянная практика, нет, это очень редкая практика. Сказать, что эта практика бывает, да, бывает, она встречается в жизни. Но надо понимать, что в этом случае заказчик должен сказать, я сам не могу промотивировать свою команду, мне нужны вы для того, чтобы мы вместе промотивировали команду. Ну, потому что иначе это комплайенс. Вдруг каким-то образом мотивирует вашу команду, гоните его сразу, это вот неправильный сценарий вообще по умолчанию. Я на ваш вопрос, по-моему, тоже ответил, да? Почти. Появилось бажання уточнити маленьку деталь. Два проекта. Хто має бути компроекта зі сторони замовника в ERP-проєкті? На вашу думку. Смотрите, давайте я начну, потом отдам мікрофон. Руководитель проекта, то есть первая важная вещь. ERP на ERP, руководитель проекта всегда должен быть человек, который обладает несколькими вещами. Первое. Он должен, если мы сейчас говорим о функции руководителя проекта, он должен обладать полномочиями, он должен зайти там в кабинет к любому человеку, стукнуть по столу, допустим, к директору, сказать, смотрите, вот этот бизнес, функциональный заказчик, консультант не делает что-то или как-то. Или он может повлиять на него сам, или он может повлиять на него через руководителя. Эта функция должна быть у него по умолчанию. То есть без этой функции это не руководитель проекта, это кто угодно. Администратор, секретарь, кто угодно. Нет, никогда. Главбух — это последняя функция. Вот я от вашего проекта сейчас ушел. Вот я, нет, это не главбух, это функция в виде там зам генерального, коммерческий, финансовый, не главбух, финансовый, директор по продажам, директор по развитию, стратегический, ну вот такой функции. Но важно понимать, этот человек не будет руководителем проекта никогда самостоятельно, у него так свои работы. У него может быть рядом человек, который будет руководителем проекта, но он к нему должен в кабинет ходить всегда. Это важно. Вторая функция, то есть вот полномочия. И второе, он все-таки должен быть понимать, я мало встречал людей, которые делили бы функцию там архитектора и руководителя внутри заказчика. Как правило, это все-таки один человек. То есть это должен быть человек, который должен хорошо и понимать специфику бизнеса. И еще важный момент, он тоже должен иметь возможность с бизнесом вместе обсуждать и определять приоритеты на проекте. Потому что иногда бывает ситуация, когда говорят, смотрите, мне нужно вот столько, главный бухгалтер говорит, я без вот столько вообще жить не могу, без вот столько, а вот столько стоит столько же денег. Соответственно, кто-то должен сказать, что подожди, вот объективно, из вот этого всего, вот три строчки тебе надо, а еще 15 твоих хотелок. Ну, потому что вот мы, давай сейчас я на второй этап. И должен быть вот выстоять и удержать эту функцию, вот это вот распределение первый-второй этап. Поэтому этот человек должен быть обладать полномочиями, обладать знаниями и поддержкой внутри, вот чтобы его поддерживал. Ну, мне не нравится слово такое, но оно вот правильное. Вот в методологии называется спонсор проекта. Мне больше нравится слово генеральный заказчик, но это не обязательно генеральный директор. Да? Это генеральный заказчик этого всего проекта. Ну, спонсор — это тот, кто денег отдал, но назад ничего не хочет. А я поэтому, вот, мне не нравится это слово. Им только из-за этого.
меценат. Меценат і спонсор – це різні речі. Я один коментар додам, значить, тобто, коли казали, що два керівники проєкти, я там в тих схемах, які малював завжди і зараз підкреслю, насправді їх чотири. Два керівника – це той рівень, який ви зараз говорили, це рівень, ну там, генерального замовника, да, там, не спонсор, да, тобто це людина, яка, власне, формує, як буде виглядати бізнес. А керівник проєкту технічний, ну, це людина, яка, як правило, із, може бути, IT. От вони вдвох працюють з одної сторони, і вдвох працюють з іншої сторони. Ні, адміністратор – це ще нижче. Самом деле, вот эти четыре человека, которые вы сказали, это управляющий комитет проекта. Он состоит из двух генеральных спонсоров, пускай это будет так. Один спонсор в любом случае со стороны заказчика, один точно такой же спонсор со стороны исполнителя. Роль спонсора отвечать за деньги. Вот он говорит, я на это денег дам или я на это денег не дам. Причем важно понимать, со стороны исполнителя точно так же. Я это сделаю бесплатно или заплатно, я это сделаю за столько или не за столько, это важно. Два человека, вот этот уровень, и два человека оперативное управление проектами. Это руководители проекта. Вот они вместе составляют управляющий комитет. Ну, я как бы очень давно работал и со стороны исполнителя, и был со стороны заказчика, да, и тоже в ERP. Ну, во-первых, начнем с того, что вот в вашем кейсе, когда вы сказали, вот если бы вы мне как исполнителю сказали, а как ты будешь мотивировать мою команду, я бы сказал, вы знаете, у нас с вами проект не получится. Точка. Ну, вообще, то есть я бы не взялся за проект. Смотрите, ну, велосипед выдумывать не надо. Есть PMBOK, есть такая штука, как управление изменениями. В любом там курсе MBA это есть. Вот. И, ну, IT-директор это в первую очередь менеджер. И когда мы говорим о ERP-изации, переход с одной ERP на другую, просто внедрение. Это всегда, ну, изменения, организационные изменения в компании. Вот. Организационные изменения в компании это даже не проект. Это вот, ну, такая стратегическая штука. Они там производятся, ну, есть целая методология, как их производить и так далее. А в первую очередь ERP это задача заказчика, это ваш проект. А исполнитель тут только как, ну, там, консультант, как рабочие руки какие-то и так далее. И действительно, очень часто... Когда вы обращаетесь к кому-то, кто в вашей отрасли там имеет экспертизу, вот это вот сейчас там, как это, 1С-овцы это очень любят, вот у нас там экспертиза там в автосервисе, там в агробизнесе и так далее. Ну да, бизнес-аналитиков им не надо там сильно переучивать, они уже что-то знают. Но не факт, что эти знания вам помогут. Точно так же, как и с саперами, да, которые там приходят и говорят, у нас там обалденная... как это там, компетенция в области, там, я не знаю, там, чего там, ивент-менеджмента, например, да, и мы вам сейчас там саб-бизнес-ван для ивентов накрутим, ну, просто там аж гай шуметь. На самом деле они там просто выучили эту конфу и все, и они вам будут этот best practice натягивать, и ваша задача его оценить, вот, ну, как заказчика, там, а вам это вообще ли зачини? Потому что иногда это приведет просто к эпик фейлу. Поэтому просто относиться к этому надо, ну, обеим сторонам. Есть организационные изменения в компании. То есть, например, у вас стояла там бас ERP, ну, 1С ERP, да, и вы там переходите на бас. Но это, извините меня, это там просто техническая миграция. Там переползти с баса там на SAP, это абсолютно новый проект. Это абсолютно совсем другие процессы, все совершенно другое. Вот. И эта компания, опять же, там перетрусит по полной масти. Ну, то есть вот, нельзя так рассматривать, что это просто миграция. И по поводу там нескольких руководителей проекта, ну, тоже очень как-то странно мне там это слышать от коллег. Руководитель проекта, он один.
Вот у него должна быть шашка на голову, бурка на фасо. И порубать всех в мелкую капусту, если надо. Наиболее успешные проекты, вот, ну, которые я там наблюдал, реально один менеджер проекта, он со стороны заказчика, он принимает все решения в проекте, а исполнитель ему как бы, ну, подыгрывает, да, там как-то консультирует и еще что-то. Но решение принимает он, вплоть до увольнения там топов заказчика, которые саботируют процесс. Да, да. Это идеальный вариант. Ну, влияние на исполнителя все же время... Я не можу включать другие. Там є технічна проблема, то треба один включать, другий виключать. Одночасно їм не можна працювати. Так, у нас... Окей. Рік-два Я от з колегою повністю погоджуюсь. Єдине, що можна об'єднати ці дві тези, справді виникає дуже велика, абсолютно, скажімо, технологічна задача координації двох компаній, і там потрібні дві ролі, яких будуть координувати. Да? Ну, тому що не може PM з одного боку координувати цю сторону і навпаки. Але PM має бути один. Я кажу, два PM, то це вже, ну... трохи інший формат взаємодії. Тобто вони можуть називатися при цьому як хочеш, да? Головне, щоб всі розуміли, що є хтось один, хто буде ухвалювати рішення. І якщо цей один не знаходиться в компанії, його можна аутсорсити, але краще дійсно, щоб компанія таку людину серед себе знайшла, саме PM. І для мене цей, оця роль, оцей PM має володіти такими навичками, як всі сказали, може просто підсумую. Перше, це people management, в першу чергу, people management, тому що він має зробити так, щоб люди пішли і зробили цей проект. Да, причому всі люди, які в нього залучені. Друге – це change management. Повний провал по change management, всі упарюються в технічну частину, а і в технологічну, 95% зусиль і 5% зусиль, о, там ще якісь люди, які мають при цьому ще помінятися, ну вони ж можуть самі поміняти, а чого вони самі не поміняються, а чого вони в кінці кінців. Ось, і... Третє, тут говорили про повноваження. Я прихильник тої школи менеджменту, яка говорить про те, що от authority, формальні повноваження, так, в ієрархії влади далеко не на першому місці. Виділяють три джерела влади: це стосунки, повноваження і експертиза. Так ось, оця школа говорить, що їхні емпіричні дані говорять про те, що вони розподілені так: 70% це влада стосунків, 25% це влада повноважень, 5% це влада експертизи. Якщо у людини немає стосунків, да, то скільки ти повноважень не нарізай, він отримає в кращому випадку італійську забастовку, да, в гіршому випадку пасивну агресію і удачі. Да, і удачі ми бажаємо, ну, на цьому шляху. Тобто ця людина, яка PM, яка має рухати ERP, в неї повинна бути репутація в компанії. Репутація. Вона має мати соціальний капітал, який вона буде міняти на те, щоб там рухати вперед. Ну і, от здавалось би, ми поговорили про паттерни, да, коли всім говорять, що будь-яка кухарка буде керувати державою, чомусь всі посміхаються. Да? А беремо бізнес-аналітика і ставимо керівником проєкту по впровадженню ERP, беремо головного бухгалтера і ставимо керувати проєктом впровадження ERP, беремо, я не знаю кого, аудитора чи керівника відділу, да, просто менеджера і ставимо керівника. І думаємо, що може піти не так, ну, це ми вже поговорили. Тому у PM повинен бути досвід проєктів аналогічної складності і аналогічного масштабу. Да? Якщо людина управляла двома людьми, то їй тепер дай 20, і вона узнає, що 2 не 20. Ну, буде досвід у людини. Да? І це все приводить до такої досить сумного висновку, да? Що знайти PM під проєкт заміни ERP одного на другий – це задача не меншої складності, як знайти партнера і вибрати технологію. Да? Але в моїй практиці, це мій досвід, я не говорю, що так правильно чи так у всіх, але в моїй практиці PM намивається стихійно. Ну, це стихійний процес. От де береться PM в таких проєктах? Він носить стихійний характер. Умовно кажучи, хтось не втік там, ну, по коридору, поки там йшов генеральний директор, хтось там, ну, не виконав маневр, стоїть трамвай прижатися вправо, ну, ви знаєте, так? Да?
Ось, ну, тому от так я собі бачу роль PM. А і більше того, я ще на одній конференції робив виступ і опитування серед аудиторії, як вони думають, а скільки PM, от зарплата PM, взагалі доля PM в бюджеті проєкту ERP має складати? Теж нетривіальне питання. У мене відчуття таке, да? Що толковий PM – це 10% бюджету проєкту. От така людина, яка має оці всі характеристики, да? Якщо проєкт коштує 2 мільйони доларів, впровадження ERP нової замість старої, то якщо людина погоджується це робити за 10 тисяч доларів чи за 20, у мене велике питання, що то там не сходиться. Можливо, це має бути не 200 за 3 роки. Ми говоримо, 200, ну, це буде проект на 3 роки, якщо це 2 мільйона доларів. Ну, від 2 до 3 нехай. Да? Так от ця людина має заробити от такі гроші, 10% цього бюджету. Є він там? Ну, треба пошукати. Ну, є, немає, я не знаю. Евгений, у нас батл не получается, я готов подписаться, кроме одного слова. Да-да. Просто чуть раньше вы сказали, что его можно аутсорсить, PM. Вот PM ни в коем случае нельзя аутсорсить. Вы дальше сказали о том, что он должен быть, иметь определенные отношения внутри компании. Вот тут подписываюсь 2 раза, 3 раза и так далее. И аутсорсинговый PM так не сработает. Только внутренний. У яких професіях будь PM на таких проєктах. Це ще один партнер, який вносить, коротше, грамотний project management. Да, да. Такий. Ну, а в ньому ще один є. От важливо розуміти, що от цей чоловік... Але хтось має забезпечити репутацію. Да. Тоді їх буде двоє. Тоді буде, так, якщо ми не знаходимо, то краще заутсорсити самого PM, але дати йому когось, хто буде забезпечувати репутацію. Все. Ну, це і що раз підписується? Називається робити по умову. Ну, ти за кого? У нас же ж, дивіться, у нас ніколи немає часу зробити по умову, але завжди є час переробити. От так, переробити час завжди знаходиться. Ми обговорюємо, мені все більше і більше складається враження, що по суті споживачам постачальники не потрібні. Так? Їм потрібен класний PM з ринку набрати технарів і, в принципі, запустити. Максимум – це постачальник продасть ліцензії, та? Ну, на той чи інший софт, на ту чи іншу основу. А навіщо? Ось! Клас! А ви хочете експертизу, так? Так, забрали собі в штат і, в принципі, ми шукаємо... Ні, нелогічно. Ага, окей. Як ви експертизу напрацьовуєте по факту, якщо ви, по суті, всю управлінську експертизу намагаєтесь закинути всередину? Це правильно. І насправді, от Міша дуже правильно сказав на початку, є різні проекти. Якщо вони дуже унікальні для споживача, тоді, напевно, модель буде краще, коли оцю експертизу і компетенцію споживач буде будувати в себе всередині. Він буде більш застрахований і диференціювати ризики, він може тільки диверсифікувати ризики за рахунок того, що мати на підхваті якихось постачальників з відповідними компетенціями. І це рішає от ваш кейс. В іншому плані є масові повторні проекти, воно точно буде дешевше, залучивши постачальника з певною експертизою, але вони більш ширші, вони не є унікальні по факту. Дещо, що коштує 15 тисяч доларів ERP, ну, тобто тут ще треба такі з дефініціями розібратися. Я коли говорю про ERP, да, проєкти, ну, це у нас, звичайно, називають... Ну, можливо, я тут говорив про core-системи, це може бути CRM-система, ERP-система, це може бути система ВМС, дивлячись, який там у кого core, або білінгова система, або система... управління там, от, основним бізнес-процесом страхування. Ось, певного масштабу, да? І там уявити собі, що це може стати на потік, да? В умовах розміру ринка середньої статистичної галузі в Україні, да? Я це можу уявити собі слабо. Ну, реально. Тобто, у нас не такі індустрії, да? Де би от такі потоки. Ми не говоримо, коротше, про систему, бухгалтерську систему з деякими ознаками функцій планування на 20 користувачів. Да, от ми про таке не говоримо. Це трошки інша задача, вона така ж благородна, автоматизація малого бізнесу, тут немає нічого поганого, це просто інша задача. Ну, щоб тут якоїсь зверхності не звучало. І там буде, звичайно, ці повторювані якісь там до 100 користувачів кейси, і там зовсім інша логіка. Ми просто трошки тут... Ну, власне...
Власне, я теж хотів трошки в цьому напрямку. Тобто, коли мова йде про тиражування чогось, ну, от гарні приклади, наприклад, там, система управління магазином. Так? Ну, от, це не про ERP, це от якраз приклад такого тиражованого рішення. Яке... І більше того, тут саме цікаве, що для таких систем, для таких продуктів у компанії-замовника може й не бути компетенції. От у мене така ситуація була. Коли там працюючи в групі компанії Malbee, була ідея відкрити власний магазин. Перший. А хто замовник, хто менеджер проєкту? А ніхто не вмів керувати магазином. Навіть директора магазину назначили вже по ходу, і він ніколи директором магазину не був. Він там, ну, в іншій галузі працював. А я, як технічний керівник з точки зору IT, я зробив все для того, щоб в мене постачальник цього рішення виграв цей тендер умовний, той, який має залізобетонну компетенцію в запуску магазинів, ну, як потім виявилось, і ще й в кафе, тому що по ходу ситуації ідея виникла, що це буде не просто магазин, а ще й кафе. Ми вже ліцензію на магазин купили, то кажуть, а відкриваємо магазин і кафе. Ну, добре, поміняли ліцензію на кафе, мені повезло, бо у того постачальника була і компетенція кафе, і магазину. Це можливо, це є, це, але це інша ситуація. Це не про ERP. ERP – це дійсно, ну там, на 99% інт-пошив. Так, там важлива компетенція в сфері, і це чудово, і так далі, але все одно це не інт-пошив. Ти не скопіюєш ERP однієї страхової компанії на іншу страхову компанію. Це неможливо. Мені прийшов, от зараз прийшов класний приклад, як на мою думку. Система контур розрахунки заробітної плати, а можна його трошки розширити, Human Capital Management, да? Саме Human Capital Management, HR Management, Human Capital Management. Це дуже рідко буває, от виняток, мабуть, це IT-аутсорсингові компанії, да? Коли це core-система. От для IT-аутсорсинга це core-система, ну, тому що вони експортують серійні огранені мізки, да, за кордон, це їхній експорт, сировини фактично. Ось, для решти компаній, я би сказав, шкідливо мати експертизу в цих процесах, тому що це commodity. Ну, туди інвестувати компанія, вона тоді розмиває свою ключову компетенцію як бізнес, да? Інвестуючи туди. І там має бути мільйон підводних каменів. І це краще, дійсно, взяти, хто їх 10, 20, 30 оцих систем навпроваджував, і навіть окремо мати цю систему від core-системи. Розумієте? Прямо от окремо. От окремий модуль, окрема експертиза і в окремий аутсорс її віддати на підтримку. Розумієте? І забудь думати про неї, це взагалі ідеально. Для мене, як для IT-директора, не хочу я думати, де є спеціалісти по обліку і там розрахунку заробітної плати, що там взагалі відбувається. Да? Це типовий такий контур туди, але якщо ми говоримо саме про core-систему, а можливо ми змішали поняття ERP, core, ну, тому що ERP це більше для виробництва, як не крути, його потім там розширяли, масштабували, але якщо говорити про core-систему, да, то там в оці більше не тиражовані якісь рішення все-таки є такими, які дійсно можуть принести користь бізнесу. Ну, більше принести користь бізнесу. Ну, як-то так. Ні, оцей. Я не в задумчивості, просто ми знову і знову доводимо до одного моменту. По суті, тоді постачальники IT-послуг, та як ми зараз їх розглядаємо, це стають от аутстафінгові, да, аутсорсингові компанії, які просто надають компетентних працівників в рамках оцього кору для потреб споживачів. Все, на цьому все закінчується. Якщо ми в такій моделі розглядаємо взагалі цю концепцію, ну, логічно. Про що ми тоді сперечаємося? Ні, я как раз хотел не согласиться. Потому что на самом деле, да, потому что в определенной части процессов, страховая компания, банк, ритейл, они абсолютно одинаковые. Вот эта часть процессов, которая называется общий хоз. Ведь общий хоз у страховой компании и у компании Цепелин не отличается вообще ничем. Core-процесс однозначно совершенно разный. Более того, в core-процессах у страховых компаний между собой, вот его уникальность как раз вот в этом есть. Если повернуть кружочек назад, вот сзади, то вот этот треугольничек сверху, вот, который Анатолий там рассказывал, да-да-да,
вот этот треугольничек сверху, серенький, это как раз вот эта самая ваша уникальная экспертиза. А вот этот снизу большой красненький, вот это общий хост. Нет, вот этот красненький, это вот ваша уникальная экспертиза. Это то, что вот вы, почему вы продаете экскаваторы, цепелин вот так, а кто там еще производитель большой? Комодцы продает их по-другому, да? Вот это ваша уникальная часть. Но то, что касается общехоза, что у вас, что у комодцы, что у Тойоты, что у Вольво, они абсолютно одинаковые. И вот этот вот кор, квадратик, который введен пирамидкой синенькой, вот они одинаковые. Как раз здесь вот важно не изобретать велосипед на этом уровне. Нужно определить, какие процессы для вас стандартные, какие процессы несут для вас там ключевую ценность, какие процессы несут для вас value. Они сверху. А базовые не надо изобретать велосипед. Я вас прошу, вы, ну, вы потратите силы, деньги, энергии на то, что не нужно. Відсутнього чендж-менеджменту. Тому що для того, щоб цього досягнути, це треба переконати функціональних керівників, так? Досить розмаїтого бізнесу, тому що він дуже молодий і мало галузевої отакої, ну, знання, як робити supply chain абстрактний в вакуумі, у нас його мало. Да? Він не взаємозаміняємий. Тому треба конкретного supply chain менеджера переконати, поміняти його процеси під стандартну конфігурацію і не випендрюватися. Але це потрібен дуже потужний change management, да, якого в натурі, от в живій природі, я бачив, ну, одні розмови тільки про це я бачив. Да. Когда спрашивают, а можно ли в SAP S4HANA? Я просто подчеркну, что SAP, мы слова разные SAP представляем. Вот, в SAP S4HANA. Да, да, да. Когда в SAP S4HANA можно ли сделать так, как я бы это хотел? Конечно, можно. Только цена тогда начинает расти. А можно ли сделать стандартно? Да, можно. Это то, что Толик рассказывал. Тогда это будет стоить понятных денег относительно. Как вы согласитесь с процессами? Я трошки хочу взять леверди и, напевно, повернуться до основной темы дискуссии. Я думаю, що зі мною більшість погодиться, що якраз випадки, скажімо так, створення оцих унікальних галузевих рішень і складають найбільший відсоток от тих компаній, які мігрують потім з однієї ERP на іншу. Тому що в будь-якому випадку вони приходять до якоїсь точки, де розвиток уже цього комбайна неможливий. І, ну, в своєму суб'єктивному робочому, там більше вже 20-річному досвіді, я таких компаній бачив, ну, досить багато. Тобто створити щось своє унікальне, зручне, це дуже приємно і дуже зручно. Але ти стаєш заручником, якщо не, навіть не команди там впровадження, а команди супроводу навіть своїх працівників. Якщо ти це не заклав в ризик, і в тебе просто якийсь прекрасний момент там, то одинесника чи там спеціаліста по САПу перекупили, а на нашому ринку це зараз, ну, досить часто, ти залишаєшся от з цим, не знаю, всесвітом, з чорним ящиком, і що в ньому сховано, і як з цим далі працювати, і кого, чи можна взагалі когось знайти, хто захоче, не то, що там зможе, а захоче розбиратися з цим, дуже велике питання. Yes. Умовно, проєкт переходу з однієї ERP на іншу я би розділив на два великих типи. Це інфраструктурний проєкт чи проєкт розвитку. Поясню, що це значить. Інфраструктурний проєкт – це проєкт класа, от була дорога Київ-Чоп, і тепер її нема. Ну, наприклад, 5 років назад. Її треба переробити. Так? Для чого її треба переробити? Ну, тому що по ній вже не рухається товари, не рухається жива сила, ну, робітнича сила, не рухається в результаті капітал, значить економіка, буль-буль-буль. Тобто це інфраструктурний елемент, відсутність якого вже не дає далі розвиватися економіці бізнесу. Ось, це перше, це інфраструктурний проєкт. Їх спроба економічно обґрунтувати інфраструктурний проєкт, да, це якась дурня. Ну, тому що коли будують автобан,
я впевнений, ніхто там ну, не рахує якісь там до коми, скільки він в економіку принесе там грошей. От півмільярда доларів потратили на дорогу там Київ-Одеса. Да? От воно вернуло півмільярда чи не вернуло. Да ніхто не знає. Да? Це створюються принципові можливості, щоб економіка в цій країні була в принципі. Тому що як не буде дороги, так не буде економіки. Да? Ось. А друга частина – це проекти розвитку. Це коли ми говоримо, окей, наша система, в принципі, ще якийсь час протягне, але вона вже там не то, не сьо і не це, якісь є обмеження для бізнесу, і тоді ми говоримо, окей, ми зараз побудуємо нову систему, і вона нам дозволить відсоток умовної там якоїсь цифровізації підняти з 10 до 60, або ефективність процесів там на порядок збільшить, або, ну, тобто, або за рахунок трансформації системи ще й бізнес-модель поміняти, да, по ходу. Ось, і тоді, звичайно, потрібно рахувати зусилля і загальну вартість володіння цим активом, і скільки воно поверне грошей, так? Так ось, оця дихотомія і нерозуміння, а який ми проект робимо від самого початку, да, для мене дуже часто є перешкодою, для от на шляху переходу від одної ERP-системи до іншої. Так? Наприклад, якщо ніхто не звернув на це увагу, то може бути таке, що половина замовника і підрядник роблять інфраструктурний проєкт, а половина замовника очікує проєкт розвитку. І тоді на етапі прийомки такого продукту, да, іде маса питань, і це тоді впливає на все. Одні думають, що це буде проект розвитку, і в нас буде тут там розвинений соціалізм на виході. Да, а у інших це буде просто окей, ми робимо capability, щоб воно хоч якось працювало. Ось цей аспект, мені здається, він теж часто випадає із сфери уваги. Ось, і більше того, мені здаються комічними спроби обґрунтувати інфраструктурний проект цими всякими економічними обґрунтуваннями, да? Або робити без економічного обґрунтування проект розвитку. От далі вище сильніше, ці олімпійські гасла, да? Без конкретного обрахунку, тоді відповідно, а наскільки ми можемо розкатати губу по бюджету, да? Це від жадібності, умовно кажучи, фінансового директора залежить, а не від об'єктивних показників, скільки бізнес може отримати цінності на вкладений капітал там, в той чи інший актив. Ось, ну, от таке хотів вашу думку теж почути, що ви про це думаєте. Я зараз ще більше запутую питання. У моїй практиці такий кейс був цікавий, коли робився інфраструктурний проєкт, тобто платформа одна мінялась на платформу інша. Але він подавався і обґрунтовувався як проєкт розвитку. І більше того, і більше того брались зобов'язання на от повернення інвестицій, на нові. А технологічно і технічно він був, ну, просто одну систему поміняли на другу через те, що та вже вмерла. Але для того, щоб оце виконати, керівнику цього напрямку довелося взяти на себе те, що насправді тут не було потрібно, але інакше гроші на це не давали. Ну, така ситуація. Він багато чого Він все чудово розуміє, він просто для себе шукає ще який зиск. Ну, це ж не просто, ну, ти прийшов до мене, треба це зробити на це. Так зроби більше. Ну, так дай мені ще, ну, там, для бізнесу більше, і все. Ну. Озвучувалось те, що там хотіли почути. Це було є досить проста. Начальник почув те, що ви хочете. Ну, психологія у нас проєкту. На етапі торгівлі. Євгеній, просив прокоментувати цю ідею. Знаєте, зі сторони постачальника цю ідею важко коментувати, тому що насправді це робота, яка повинна зробитися споживачем до того, як він іде вибирати той же кор. І від його потреб уже далі формується то, що може запропонувати йому ринок і постачальники цих продуктів. Тому тут коментувати, в принципі, щось важко. Так? Ми починаємо свою роботу після того, як сам
споживач уже розуміє і усвідомлює, що йому потрібно. Інфраструктуру міняти, бо вона застаріла, так? І є страх, чому легше вибити, та є страх, що все завтра розвалиться і бізнес не буде функціонувати. Та? Тому її, можливо, деколи простіше продати, але продати, знову ж таки, всередині зацікавленим особам, тому, хто виділяє гроші і, відповідно, бюджету фінансового директора. Тому якось... Звичайно, різниця суттєва, бо давайте так, інфраструктурний проєкт, по суті, робити трошки легше, ну, особисто для мене, так, я свою думку, бо в мене є досвід проєктного менеджменту і на стороні споживача, і вже зараз на стороні постачальника, звичайно, легше інфраструктурний. Чому? Тому що інфраструктурний набагато простіше вивчити і допомогти розібратися клієнту в існуючих бізнес-процесах і підшукати найбільш оптимальне рішення для нього, для того, щоб його замінити, щоб покрити ті самі інфраструктурні бізнес-процеси, по факту, аніж видумувати оцю додану вартість з точки зору розвитку і потенційних бенефітів, які привнесе впровадження цієї нової системи. Їх прорахувати, не будучи експертом і не маючи цього досвіду, да, навіть з точки зору постачальника, надзвичайно важко. Простіше навіть їх прорахувати споживачу. Але, знову ж таки, споживач не розуміє межі системи, а її теж можна розвивати до безкінечності. Тому легше інфраструктура, ніж розвиток. Зараз запитання про свій кейс. Просто той кейс, про який я згадував, він якраз демонструє, що легше працювати якраз от в такій зв'язці, коли технічний інфраструктурний, але вимоги ставляться як до розвитку. Чому легше? Тому що саме в цій ситуації виникає той менеджер, про якого казали, там ідеальний, да? Зі сторони бізнесу, який зробить все для того, щоб це запрацювало. Легше продати. Легше продати проєкт розвитку, аніж проєкт заміни інфраструктури, постачальнику. Так? Бо можна мотивувати відповідних ключових осіб і показати їм, що вони будуть заробляти більше. Безпосередньо спонсору, скажу. Ну, з цим не згоден, я просто на іншому акцент роблю. Не то, що легше, тобто такий підхід забезпечує мотивацію отої ключової особи зі сторони замовника досягти успіху для проєкту. Так, ось, але воно потребує набагато більшої включеності саме сторони споживача і має розуміти, для чого саме йому цей розвиток. А нам це ж і потрібно. А це потрібно. якщо в основі мотиву не буде стояти і не буде ініціації, і вони дійсно не будуть розуміти, що це саме проєкт розвитку, а не інфраструктурність, то це конфлікт майбутній закладений. Все, знаєте, я... запитання можна, щоб не да, теми там... Я включив. Ми йшли в теми. Я якби теж на етапі там своєї кар'єри був в ролі і тих, хто впроваджує, і серед тих, кому впроваджують, і так далі. В моєму суб'єктивному досвіді не було чистих ніколи інфраструктурних проєктів. В когось такий досвід такого проєкту був? Вони всі гібридні, абсолютно. Можна задати, продліть вопрос? От чисто, коли от, міняється тютя в тютю, одна система на другу. Повторіть мені. То давай так, що ми маємо на увазі тютя? Давайте так, от, да, Євген дуже правильно сказав. Ефект від проекту розвитку передбачає якусь додану вартість, яка буде створена, яка буде додаткову маржу приносити, додатковий дохід. Тобто це інвестиція, яка передбачає, ну, якийсь ріст. Якщо її не відбулось, ми можемо рахувати, що це інфраструктурний проєкт? З іншої сторони, звісно. Ще раз, ми можемо так рахувати чи ні? Ну, це буде інфраструктурний проєкт. Це не бага, а фіча, так? Ну, я просто, що такі критерії, саме якими ми розподіляємо проєкт розвитку і проєкт інфраструктури? Ото, що говорив Толік, насправді, в своїй презентації, ми деколи різні речі розуміємо під словами, так? Зрозуміло, що якась оптимізація вірогідно получиться. Ну, і вона закладається, бо не буває, ну, якщо ми міняємо систему, не буває двох однакових систем. Якщо ми вже ERP на ERP міняємо, уже щось зміниться, так? Уже щось покращиться, щось погіршиться, по факту. В першу чергу, efficiency чи effectiveness? В першу чергу. Ключове, ключове, efficiency чи effectiveness?
От там якраз для мене власне різниця і є. У мене, до речі, відповідаючи на питання, я ще його не задала. Попередні. Одна із компаній 10 років назад сказала: так, все, ми перестали вірити в 1С7, система працює класно, супер, нам треба на 1С8 перейти. От це все, будь ласка, на 1С8, бо ми бачимо ризик стратегічний. Ну, тобто вони стратегічно підійшли, розумієте? Вони говорять, ми бачимо, що через 3-5 років от йому гаплик, це був там 2010 рік, чи ну, щось типу того. Да? Вони говорять, що ми хочемо те саме, тільки на 1С8, якщо там будуть якісь фічі додаткові, це буде перевага, бенефіт. Да? Але основна задача – це обновити платформу, щоб у нас не, в бізнесі не утворилась залежність від застарілої платформи. От така була мотивація. Я це розглядаю як інфраструктурний проєкт, із якого не важко ну, додану вартість невелику, як побочний ефект основної діяльності отримати. Дайте кандидату науку випендрюсь. Ура! Якщо мені треба перейти, ну, це ж чисто формально, задача дану. Що задача дану? Мені треба перейти з одної платформи моей ERP. Это не замена ERP на ERP. Это замена сдохшей платформы, ну, либо рискованной платформы, накануне войны, ну, неважно, да? Как ты не крась в БАС, в САП, в еще что-то, понятно. Видно было. То есть я ухожу с одной платформы, которая в том числе вот включена в мою ERP, пытаясь сохранить ее рамочки на другую платформу. Я не меняю ERP на ERP. Если я меняю ERP на ERP, и подстегнула меня в первую очередь инфраструктура, ну потому что ты же CEO не всегда объяснишь, да? Ему если объяснить, что у тебя завтра все и просто тупо остановится, тогда он поверит, начнет эти риски как-то считать, ему можно посчитать и сказать, давай хоть железо поменяем, ну так уже по-тупому. Если я обосновываю со стороны инфраструктуры, то есть у меня посыпалось вот это, то на это посыпаться прошло время, и за это время моя компания не стояла, и у меня не просто фишечек, у меня другие технологии в потребности, и меня эта ERP старая уже держит в тисках. Поэтому я чисто переход ERP на ERP как инфраструктурный проект, но для меня это непонятно. Я старая, основной скучно, поэтому извините, но инфраструктурный проект можно технико-экономически обосновать, а проект развития далеко не всегда. Освоение космоса – это настолько абстрактная вещь, которую посчитать, что это принесет экономике, невозможно. Ну, когда ты его начинаешь осваивать. Ну, я так уж, вы же абстрактно на трассе Киев-Чуб, как не для айтишников. Я тоже решила заплыть в чужую область, мне на космосе легко. Правда, я на него там тоже работала, писала, но неважно. Вот. А вот менять одно покрытие дороги на другое без технико-экономического обоснования – это просто преступление, потому что это то, что самым простым образом считается и должно быть обосновано. И существует такая штука, как транспортный баланс страны, Европы, территории, сообщества, содружества и так далее. Когда я считаю транспортный баланс, я понимаю, что это принесет экономике, например, Европейского Союза в целом. И только тогда я начинаю класть бетонку там, где надо. Это самое простое, что можно обосновать. Это просто, что мы с вами этих механизмов не очень в последнее время применяем. А вот проект развития, Тесла, блин, да черт его знает, что оно принесет. Я понимаю, что меня прет, у меня вот это вот творческий прорыв. Я пошел в Пентагоне денег попросил, еще где-то попросил. Еще в космос что-нибудь запустил, сказал, пассажирам тебя туда пущу. То есть купил всех как мог, натащил денег и сделал что-то такое, что, я не понимаю, это как стихи писать, и оно потом приносит эффект грандиоз. Это прорывные вещи. Это когда рвется оболочка вот этой накопившей хаос системы, да, и эта энтропия, как с ней бороться. Прорываем, раздвигаем границы. Это посчитать в бабках, в пределах производства невозможно. Це третій тип, да?
який зводиться до research and development. Я згодна, я взяла... Це вже R&D, да? Це вже new offer. Добре, а один малесенький, будь ласка, буквально коментар, знову з цього мені прийшла дуже хороша ідея. Уявляємо в компанії гіпотетичний зоопарк IT-систем, так? І ми міняємо її на повноцінне ядро. Це інфраструктурні речення? В першу чергу. Розвитку? В першу чергу розвитку, без цього не обійдеться. Якщо цей зоопарк злагоджено між собою працює? Але хочеться одна, бо ми не можемо далі. Ну, хочеться одна, це логіка 20-літньої давності. Я зараз хочу не одну. Тільки ні один вендор це дати не може. Я думаю, що монолітні корпоративні інформаційні системи, да, це те максимальне зло, що не дає людям тепер наступний крок в цьому зробити. Я хочу зоопарк, тільки зоопарк не окремих пліточок, да, які між собою ніяк, коли склад передав на 2, бухгалтерія на 3, а продавці на 4. Да? А я хочу, щоб воно от зв'язане було як екосистема. Але при цьому окремо, як зоопарк. Хто мені таке може показати? Приходите. Смотри, я хочу просто вернуться к теме. Вот, на самом деле, первый проект, с которого мы начали, на мой взгляд, это чистый инфраструктурный проект. То есть замена одной системы на другую систему, она никак не была обоснована бизнес-необходимостью, перспектива развития. Это чисто инфраструктурный проект. И задач таких не стало. Надо обеспечить себе бизнес. Второй пример инфраструктурных проектов, это вот сейчас есть у САПа, ну, он там набил, о том, что он меняет поколение систем. Текущее поколение, ну, не текущее, предыдущее поколение систем, которое было у САПа, SAP ECC, оно доживает свой век, и оно прекращает поддерживаться в 2025 году. САП об этом анонсировал там 5 лет назад, у всех 10 лет, 8-10 лет есть период для развития, но он говорит, через там 25-й, сейчас уже продлил, 27-й год, мы прекращаем поддерживать предыдущее поколение ERP-систем. И есть заказчики, которые делают чисто техническую миграцию. То есть SAP дал такой инструментарий. Он говорит, пожалуйста, убирай старые CC, ставь новые SVHANы, ты получишь ровно то же самое, что ты имел на новой платформе. Это чисто инфраструктурный проект. И в Украине такие чисто инфраструктурные проекты есть. Просто после того, как Насбанк, который сделал инфраструктурный проект, получил SVHAN, он такой, так то же самое, но у меня же теперь возможности есть. И пошел следующий проект. А давайте теперь мы из этого... Вот этого из Фухана, попробуем эти возможности такие заиспользовать. Тогда включается проект развития. И, конечно же, с точки зрения там, стоимости, да, рассчитать себестоимость или рассчитать трудоемкость инфраструктурного проекта намного легче. И это действительно ну, преступление идти, не посчитав это. Посчитать стоимость проекта развития, да, сложнее, но не заложив определенные KPI, там, задачи, в него тоже не надо идти. Я на самом деле, когда с заказчиками встречаюсь, я лично, да, там один из первых вопросов, которые я пытаюсь задать, а зачем вы хотите потратить деньги? Неважно сколько, 20 тысяч или миллион, зачем? То есть вот вполне возможно вашему спонсору, держателю бюджета, да, ему приятнее купить Мерседес, чем поменять там 1С на SAP. Первый вопрос. Что? Ну, на это два Мерседеса. Просто вопрос уже за 1С можно два Мерседеса купить, я про САП молчу. Да. Так вот, в этом плане самый главный ответ, ну, то есть один из первых вопросов, на который надо получить ответ, и этот ответ может дать только заказчик, никогда не подрядчик, да, только заказчик. А зачем все это надо? Зачем мы тратим время на выбор, на анализ, на просмотр? Даже в тендер еще не пошли, да, и в процесс. Мы там начали анализировать, зачем. Мы привлекаем своих бизнес-экспертов для того, чтобы они поговорили с подрядчиком, чтобы он рассказал, как это можно реализовать или сделать оценку. То есть даже время инвестиции – это все равно деньги. Зачем мы должны тратить? То есть что мы хотим получить на выходе? Если нет ответа на вопрос «зачем?», в ERP-проект идти не надо. И на самом деле, вот я опыт мой, там, продавцы наши, которые работают, да, вот там, если они могут на этот вопрос ответить через 3 недели общения с заказчиком, зачем? То, в принципе, с заказчиком не надо дальше общаться. Ну, нет смысла. Надо тот смысл, когда вы говорили уходить, вот тут надо и уходить. Первое питание. Вам требовало выиграть. Бетл выиграли, почитать протокол. Подивився на години, у нас 15:30, і ми вже перемогли в батлі. Може, ми так його і завершимо вже? Ну, ну Значить,
ваша честь. Питання ще одне. Невеличка, просто в контексті впровадження там стандартизованих рішень, там передачі досвіду і так далі. Мене не покидає така думка, що в принципі, от, ну, страхових там більше 100 на ринку України, да, кожна чимось там виділяється, да, там банків багато, багато виробничих компаній. Ну, тобто ми не говоримо про унікальні якісь ситуації, як з аеропортом Бориспіль, да. Ми говоримо про якісь мас-маркети, там де іде така достатньо серйозна от конкуренція. Да, і конкуренція за клієнта, конкуренція за якість послуг, там десь, можливо, за ціну і так далі, і так далі. І якби ми так типовим образом, чином впроваджували типові рішення скрізь, то якби питання стає, де компаніям, за рахунок чого їм конкурувати. Да? От те, що, от, наприклад, у нас зараз підрядник, з яким ми впроваджуємо нову фронтофісну систему, він каже, блін, ви страховщики не можете домовити, щоб однаково працювати? Що ви, каже, ви думаєте кожен там карколомні якісь речі? От. Але є певні речі, які складаються, виходячи там, я не знаю, з бачення там власників, з спеціалістів, які працюють, там накопичують певний досвід. Можливо, там, от, скажімо, структура портфеля там, і так далі, і так далі. Тобто багато нюансів. От у нас от є в групі компаній, от є Аркс, компанія номер один в страхуванні в Україні, да? І ми, які десяті там на ринку, да? Але от, наприклад, у нас основна доля електронних договорів іде за рахунок взаємодії з партнерами, там брокери, агенти і так далі. А у Аркса основна маса електронних договорів іде через їх сайт. От. Тобто інша структура, інша конкурентна перевага. Да? І от оця іншість, вона досягається за рахунок, от, як ви кажете, оце, customer configuration і так далі, і так далі. Але чомусь, за якоюсь там невідомою логікою, в результаті і фасткор у всіх різний. Не дивлячись, що там у там 90% ринка там та той же бек побудований на 1С, але він у всіх різний. От у вас є пояснення для от такого ефекту, да? От. Да. На самом деле, вот то, что мы раньше сказали, есть определенные вещи, которые называются вашим конкурентным преимуществом, ваше value added для рынка. И вот важно, чтобы во внедрении core-системы как таковой в целом, ваше усилие было сосредоточено как раз на подчеркивании вот этих самых компетенций, ключевых компетенций, ключевых value added для рынка. Тогда вы имеете, ну там, вы будете дальше получать эффект от системы, будете понимать, зачем это делать. То есть, грубо говоря, 80% ваших усилий в проекте будут направлены на вот эту вашу ключевую компетенцию, да, там, и ее подчеркивание, выкристаллизовывание, там, это ваше, ну, выхолащивание всего этого. И вот очень важно, и как раз вот этот ответ на вторую часть вопроса, очень многие при этом про это забывают, это все там мелочи, это интерфейс фронтенщика, да, а вот у меня там бухгалтер процесс сделал, вот это моя там вот, и сосредотачиваться на этом, вот это беда. И из-за этого как раз вот эти вот 20 компаний, 20 разных бэк-офисов, они, в принципе, одинаковые. Ну, правда, поверьте, у вас, у них процессы, вот бухгалтер, они одинаковые. Если только не обращать внимания на супер уникального бухгалтера, который умеет ставить только тут галочку и никак, только в зеленой кнопке и ни в коем случае не фиолетовой, да, вот если на это не обращать внимания, если это поломать, то вот этот кор останется одинаковым. Ну, я имею в виду сейчас база, да, вот это общий хост лучше назвать, да. А вот тут ваша компетенция должна быть. Поэтому с точки зрения проекта, мне кажется, что как раз вот важно сосредоточиться на этих уникальных особенностях, возможностях и дорабатывать, и туда инвестировать, и там много делать. А вот этот общий хоз, его сделать максимально простым. Да, вот. С проект-менеджером мы с горем пополам домовились. Кому один, кому четыре. Вот. Інша команда сбоку замовника, все ж таки, Dream Team, с вашей точки зрения. Dream Team со стороны заказчика всегда зависит от того функционального объема, который у нас входит в проект. То есть мы говорим о том, что для каждых вот из функциональных областей есть всегда ключевой владелец бизнес-процесса. Это человек, который говорит, я делаю так, потому что, и я знаю, как это делается. К этому владельцу процесса есть ключевой пользователь бизнес-процесса, человек, который... Давайте. Владелец бизнес-процесса, как правило, это человек формата директор, либо директор направления, функции,
обязанности либо директора департамента. Это владелец бизнес-процесса. Он может принять решение, как это делать. Ключевой пользователь – это, как правило, зам, который хорошо понимает механику. То есть, ну, часто очень у самого владельца бизнес-процессов директора не хватает времени на то, чтобы там вот всей этой операционкой заниматься. Поэтому зам, который хорошо понимает механику, он является на самом деле в проекте ключевым человеком. Потому что он рассказывает, как принимает подрядчика, как это будет, соглашается с тем, как это не будет и так далее. То есть вот это ключевой пользователь. Все остальное просто пользователи. И есть над этим всем кто-то вот там. Это может быть в идеале руководитель проекта, он же слэш-архитектор, он же слэш-заказчик или спонсор, который, собственно говоря, понимает, она паркует, а все это ему надо. Вот это 99% это разные люди. То есть, если компания маленькая, это может быть один владелец, директор, заказчик. Да, он может сказать, так я грудь порвал и пошел дальше делать. Если эта компания чуть-чуть побольше, если совсем большая, может быть 3. В наших проектах всегда 3. В наших проектах. Да, вот в двух проектах их может быть 2. Или даже 1. У меня только 3, у меня по-другому не будет. Тут так. Дякую. Чермара, да? Ну, давай так, останні пару слів, да, щоб для підведення. Ви говорите, все? Ні? Ну, якщо всі виговори, то ладно, я скажу. У нас це третій батл, да? Така цікава річ, у нас чогось всі батли закінчуються однаково. Просто одну провокационную речь скажу, одну фразу, маленькую, короткую. Если ваша ERP работает, она вас устраивает, не трогайте ее. В 99 випадків воно так в житті відбувається. І навіть якщо почали трогати, але воно було невчасно, то життя призводить до того, що те, що попробували, відторгається, потратили трошки грошей і зрозуміли, що трогати не треба. Приблизно так. Тому, власне кажучи, якщо нема такої критичної маси, я би сказав, яка дійсно спонукає до заміни цього ядра, там, ERP-платформи, то дійсно краще не треба. Хай працює до тих пір, поки, скажімо, це можливо. Але в той же час, оцей момент, там, хто сказав, 5 залишилось, да? Оцей момент також потрібно відслідковувати, тобто не тоді, коли вже воно посипалось, а тоді ти не встигнеш, це не, там отак не робиться. Не трогати, але слідкувати за горизонтом, тобто там 3-5 років, і от коли ти бачиш цей горизонт, стартуй і міняй, іншого способу нема. А те, з чого я розпочав, батли в нас закінчується чомусь цим, не конфронтацією, да, вони весь час не закінчуються так, всеобща любов, да, консенсус, да. Мабуть, так, через те, що все-таки, якщо говорити про проєкти впровадження ERP, то все одно працює, хоч команда і працює ніби з двох частин, там, типа замовник і підрядник. Але, на мою думку, оце ось поділ на замовника-підрядника грає якраз негативну роль у цих проєктах. Негативну з точки зору, що в нас в Україні так прийнято, замовник-підрядник, хто сильніший, той натягне на себе одіяло. Як тільки хтось починає тягнути на себе одіяло, команда починає працювати через пень-колоду, і власне проєкт потихеньку заходить, загинається, грубо кажучи. Тому дуже важливо вибудувати оці правильні партнерські відносини і дійсно працювати як одна команда. Без цього проєкт не запрацює. Оцей м'ячик, дійсно він завжди на стороні клієнта. Якщо клієнт дозрів, якщо оці умови дозріли, то є сенс туди заходити. І там критерій, працюємо чи не працюємо з клієнтами, повністю згоден з Михайлом, що головний критерій – це, що клієнт усвідомив, який перед ним проєкт. І він з повним усвідомленням туди заходить. Тоді можна заходити з ним в партнерство і робити цей проєкт. Якщо клієнт цього не усвідомлює, грубо кажучи, у сусіда є, я куплю.
там 99%, що цей проєкт, ну, він просто, ну, там, то, як це, можна зробити гроші, але не славу і не результат. Да? Ну, от, власне, мабуть, десь на цьому можна поставити невеличку там крапку чи три крапки. От, у нас ще там, це є ще... Да, да, да. У нас ще є ось такий там від Seven, де Seven Partner, да? Ну, я так подумав, я, мабуть, ініціатору дам, якщо ви не проти. Олександру. От. А Сергій вже? А Сергій вийшов. Так? Ну, бачите, так, я не встиг. Чи він встиг? Ну, ладно. Ну, я для всіх об'явлю, щоб, а ви потім поаплодуєте, коли він зайде, може, якщо він там не сильно довго, що ще один такий гаджет для забезпечення неперервності бізнесу. Презентуємо Сергію за... Да. Ну, вчора було цікаво і продуктивно, тому, власне, ну, я вважаю, що як це, достойно. От. Ну, мабуть, в мене все. І я, мабуть, хочу перш за все подякувати всім за те, що в нас оце все відбулося. Це називається SEO Jazz. В цей раз ми його написали так от українськими буквами. SEO Jazz. Да, от це така цікава річ. Ну, SEO, да, SEO і так, і так. Ну, і я сподіваюся, що наступного разу ми там, де там біля Нового року зустрінемось, можливо, в ще більш приємній обстановці, хоча не знаю, тут важко прогнозувати щось. Але як ми будемо тримати там на пульсі і планувати. А що вийде, що не вийде, там життя покаже. Ну і всім побажати хочу все-таки, щоб у нас дійсно ми перемогли і далі вибудовували економіку. Не те, що зараз відбувається, там говоримо, на військовий лад потрібно, да? Ну, дійсно, для того, щоб виграти в цій війні, нам потрібна військова економіка, яка забезпечить перемогу. У нас в цьому напрямку, мені здається, робиться все-таки маловато. А без цього перемогти не вдасться. Ну, це інша тема. Тому, да. Ну, вчора ми про це поговорили. А сьогодні ми про це говорити вже не будемо. Ну, всім успіхів, удачі і до наступних зустрічей. Дякую.